Луцька міська рада розірвала угоду із товариством МЖК, яке займалося вивозом сміття. Причина – невиконання своїх обов'язків. Мешканці 33-го мікрорайону, які обслуговували підприємство, останні дні просто потонули у смітті. Все це через часті ремонти сміттєвоза, який у підприємства лише один. Зараз так само 8 березня йде на носі, так само люди десь хтось щось готує, щось цей. І якраз виходить так, що ви розумієте, що накопичення сміття збільшується там в півтора рази. І зараз смітників практично не видно. Ну, не повинно місто, мешканці міста страждати через одну людину, яка не може організувати, роботу. На виконкомі директора підприємства не було, хоча у ЖКГ стверджують, його про засідання попереджали. Інформацію про те, що договір розірвали, не спростовує, хоча і говорить про це не дуже охоче. Про виконкомі нічого не знав, так що вся інформація правдива у вас, на мене. Тимчасово вивозом сміття у 33-му мікрорайоні займатиметься підприємство «Луцькспецкомунтранс», яке має у своєму розпорядженні більше десятка сміттєвозів. Вивозити відходи розпочали вже із вечора 6 березня, тож найближчим часом сміттєві завали під контейнерами обіцяють прибрати. Також чиновники стверджують, що незабаром оголосять конкурс, аби знайти нового підрядника.